Астрологічний прогноз на 12 листопада. Овен. Зайву впевненість і бажання панувати близька людина сприйме як черствість, що призведе до непорозумінь у відносинах. Особисте життя наповниться тривогами, протиріччями і взаємним невдоволенням. Постарайтеся проявити більше уваги і оточити своїх близьких теплом і турботою. Добре прощати образи, виконувати прохання, проявляти милість. Тілець. Прекрасний день для вирішення матеріальних проблем. Грошові надходження не змусять себе довго чекати. Особливо вдало підуть справи у людей, пов'язаних з мистецтвом. Проявіть розрахунок і передбачливість, і ваші починання принесуть реальні результати. Справа, розпочата в цей день, успішно завершиться. Близнюки. Вас підстерігають клопоти. Ймовірно, ви будете змушені скасувати довгоочікувану поїздку. Розумно підходьте до кожної проблеми, до кожної пропозиції. Сьогодні вас спробують обдурити. Рак. Сьогодні відчуєте підвищену працездатність. Ви переробите масу справ, особливо таких, які вимагають концентрації уваги. День може бути сповнений різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Однак не слід нічого боятися, так як ви тепер в змозі все подолати. Повне взаєморозуміння в колі сім'ї принесе впевненість в завтрашньому дні. Лев. День сприятливий для звернення до начальства, службових відносин. Не виключені позитивні зміни в кар'єрі. Плани і наміри слід тримати в секреті. Інакше підступи недоброзичливців або заздрість колег можуть перешкодити прогресу в справах. Постарайтеся проявити більше уваги до близької людини. Діва. Перша половина дня через ваші амбіції може бути несприятливою. Ви будете змушені звалити на себе додаткові обов'язки. Якщо сьогодні призначите ділову зустріч, здійсніть її в другій половині дня, так як в першій, скоріше за все, ви не зможете прийняти правильного рішення. Терези. День несприятливий. Відкладіть справи і проблеми, з якими зараз не можете впоратися, до кращих часів. Схильність до самопотакання може загострити відносини з оточуючими. Постарайтеся переключитися зі своїх проблем на допомогу друзям, близьким та дітям. Скорпіон. Сьогодні ви відчуєте зневіру, смуток через виникнення напруги у відносинах з кимось із близьких. Проявіть стриманість, намагайтеся зрозуміти оточуючих. Це врятує ситуацію. Стрілець. Не призначайте сьогодні ніяких ділових зустрічей або любовних побачень. Взаєморозуміння сьогодні повністю відсутнє, і вам буде надзвичайно важко дійти згоди. Вірогідні палкі суперечки або несправедливе звинувачення. Всі справи перенесіть на другу половину дня, коли несприятливі тенденції поступово підуть на спад. Козиріг. Сприятливий день для початку нової справи або встановлення нових відносин з партнерами. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Нестандартний підхід до звичайних обов'язків, порядність і відповідальність у відносинах з партнерами стане запорукою майбутніх успіхів. Водолій. Попереду у вас серйозні проблеми і турботи. Рекомендується присвятити цей день духовному вдосконаленню. Ваше природне прагнення до вищих ідеалів цілком зможе реалізуватися і принести очищення в внутрішню свободу. Приємне запрошення не тільки урізноманітнить ваше життя, воно подарує нових друзів. Риби. День символізує очищення, пізнання вищих істин, набуття благодаті. Сприятливе відвідання храму, самопожертвування, співчуття до ближніх. Можливо, багато риб будуть перескладним вибором, що стосується напряму їх життєдіяльності. Проявіть стриманість у почуттях і постарайтеся захистити себе від негативного впливу непередбачуваних життєвих обставин. Це був астрологічний прогноз на 12 листопада.